Крупный финансовый скандал, похоже, зреет в парламенте. Предмет – заоблачные зарплаты у работников аппарата. Суммы чуть ли не в 10 раз превышают заработки самих нардепов. Об этом говорит декларация чиновников. В частности, исполняющий обязанности главы аппарата ВР зарабатывает около 100 тысяч гривен. Еще больше – бухгалтер, почти 120, а замы – более 70 тысяч. Это же нам подтвердили в регламентном комитете парламента. Там говорят, материальное положение чиновников улучшилось пару месяцев назад. Після 80 тисяч треба повідомляти про істотні зміни в майновому стані. І ось до жовтень місяць були істотні повідомлення про істотні зміни в майновому стані працівників апарату. Скажімо, керівник, виконуючи обов'язки керівника апарату Верховної Ради України має заробітну плату в розмірі більше 100 тисяч гривень, верніше виплати більше 100 тисяч гривень. Як їх можна порівняти з тими ж депутатською заробітною платою в розмірі там 14 тисяч гривень?